Всемогутнього Бога і Отця, і Сина, і Святого Духа, ти силою Святого Христа і смертю Господа, нехай відступить від усіх цих страв, усяке діяльність і насильство, і нехай щезнуть всі привиди, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Окропленням священної води, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.